побутує думка, що натуральне молочко можна купити у бабусі, воно буде якісним і безпечним, і саме для дитинки. Але питання наступне. Як оцінити, чи бабуся отримала молоко від здорової тварини? Чи вона дотримувалася санітарно-гігієнічних умов? І чи вона не мала намір сфальсифікувати продукт? У лабораторії весільної експертизи на ринку здійснюється дослідження молока і молочної продукції і перевіряються супровідні документи. Адже лікар має засвідчити, що молоко отримане від здорових тварин, а також були проведені дослідження на лейкоз, бруцельоз та туберкульоз. Показники молока повинні відповідати вимогам державного стандарту на молоко коров'яче. Отже, домашнє молоко реалізується на ринку Шувар у магазині «Дідо» і надходить із фермерських господарств. У лабораторії ми проводимо наступні дослідження. Це є експрес-аналіз. Дослідження проводяться на приладі «Екомілк», який визначає густину, сухий знежирений молочний залишок, вміст білку, вміст жиру, визначає температуру замерзання молока, показує нам, чи є додана до молока вода, і показує густину. Ми повинні обов'язково запитатися у продавця експертний висновок, який свідчить про якість і безпеку цього продукту. Запрошуємо за якісною і безпечною продукцією на ринок Шувар.